Штормове попередження оголосили в Німеччині. На країну насувається потужний циклон, який несе з собою зливи та вітер. За прогнозами синоптиків, стихія вдарить по східній частині Німеччини цими вихідними. Нині у Берліні вже ліє, як із відра. Куди-куди затопило дороги і вулиці. Про евакуацію поки що не йдеться, але людей просять бути пильними і утриматися від мандрівок на вихідні.